Насправді війна продовжується, незважаючи на те, що нам говорять про перемир'я. Кожного дня гинуть наші хлопці, кожного дня по інколи 10, інколи кілька десят поранених наших хлопців відправляють в лікарню, в Артемівськ, в Харків, в інші лікарні. І тому, звичайно, не є ситуація дуже змінна. Хоч, знову ж таки скажу, нема в тому великої такої і загадки, і секрету. Адже я досить відверто говорю свої думки з приводу Мінських угод. Я досить чітко говорю, що не згоден з цілим рядом положень тих угод, які були прийняті. Я вважаю неприйнятним проведення виборів без контролю української влади в окупованих територіях. Я вважаю неприйнятним творення міліції в окупованих територіях. Бо за тим законом мерами міст стануть просто маніяки-вбивці. Такі як Бєс, такі як Абвер. Люди, які не просто є бойовиками, а вони стали вже просто маніяками, вбивцями. Я про це можу говорити, наводячи аргументи і факти. І коли українська влада допускає, що вони можуть очолити там народну міліцію або можуть бути обраними, ну я говорю, не буде в Горлівці ніяких виборів. Такі як Бєс з автоматами, просто кинуть бюлетні стільки, скільки треба, якщо не буде контролю української влади. І я з того приводу вважаю, що це є прорахунок. Я не вірю в ці домовленості. І насправді не вірю в них ніколи від того часу, як вони готувалися. А оскільки РНБО – це є структура виключно президентської вертикалі, я вважав і вважаю, президент має право на реалізацію своєї концепції, має право на реалізацію свого плану. А якщо я не згоден, я просто відійшов, щоб інші люди могли допомагати президенту його реалізовувати. Я не вірю в ряд положень того так званого мирного плану. І я думаю, час підтвердить мої слова. Ніякі мирні угоди не зупинять Путіна. Він буде продовжувати агресію. І важливо, щоб ми готувались, важливо, щоб ми проводили реформи. І важливо, щоб ми настільки підготували наші Збройні Сили, щоб одного дня ми змогли рішуче викинути окупантів з нашої землі.